сир до вина і вино до сира. У подвір'ї Палацу Потоцьких стартує другий фестиваль для гурманів. Всіх частуватимуть гігантським львівським сирником, випеченим за давнім рецептом. У розважальній програмі – вогняний театр «Вагабунда» з Кракова, Тарас Чубай та Плач Єремії, а ще пікардійська терція. Завітає з концертом і грузинський ансамбль «Ерісіоні». Бернар Вільям, власник сир козиної ферми, буде готувати страви з сиру. Свято вулиці Вірменської відзначатимуть цілим Львовом. Безкоштовні екскурсії вірменським кварталом, історія кожного будинку цієї вулиці та поважних людей, які тут жили чи працювали. Такі атракції цього дня. У галереях презентуватимуть ікони з вірменськими святими, твори художників цієї національності, а також покажуть фільм Параджанова «Легенда про Сурамську фортецю». Приїжджає танцювальний ансамбль з Криму «Арарат», які будуть проводити безкоштовні майстер-класи прямо на вулиці з вірменського танцю. Хорова чоловіча капела «Дударик» дасть урочистий концерт у стінах філармонії. Так святкуватимуть 40-річчя від часу його створення. На сцену вийде 70 співаків капели та 50 співаків з молодшої групи. За ці роки самодіяльного хору хлопчиків «Дударик» виріс у державну академічну капелу. У здобутках «Дудариків» – національна шевченківська премія. Пізніше і капела «Трембіта», і інші були нагороджені такою. Це, звичайно, мрія всіх артистів. Це 89-й рік. Так.